Професія як покликання. Директорка 11-ї гімназії Кам'янського Наталія Рева виборола перемогу на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2020». Вона стала кращою в номінації «Керівник року». Дізнавалися секрети успіху в переможниці і журналісти відкритого. Наталія Рева стала кращим керівником навчального закладу на обласному етапі 26-го всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», але успіх ділить майже на 60 частин. Каже, заслуга в цьому – всього її освітянського колективу. Натхнення і поліції фантазій, ідей, воно народжується у нас спільно, колективно, колегіально. Досить творчий у нас педагогічний колектив, який має своє власне бачення розвитку подальшого. У нас гарні мотивовані діти, дуже гарні батьки, які нас підтримують у цьому. Вона змінила моє життя, каже колега Наталії Васильівни Анастасія Косинська, адже саме її нинішня керівниця таки зуміла переконати дівчину спробувати себе вчителем і тим самим перебороти комплекси та побоювання. Я завжди мріяла працювати у школі, але дуже боялась зробити перший крок. І коли вона запропонувала мені працювати у школі, все моє життя змінилося, змінилося найкраще. Наталія Васильівна – людина, яка знайде завжди відповідь на будь-яке питання. Свій невичерпний креатив директорка гімназії демонструє передусім на заняттях. У свої уроки з географії, як сама зізнається, завжди додає інтерактиву та візуальних елементів. Адже вивчати світ через одні лише книги не так цікаво, додають вже її учні. Насправді дуже цікаво. Кожного уроку ми працюємо з інтерактивною дошкою, дивимося безліч відео, тобто посилання на якісь онлайн-тести. Вона дуже цікаво викладає. Сучасні діти – це зовсім не ті діти, які були ще декілька років тому. І просто, якщо вчитель буде стояти розповідати, він буде їм просто не цікавий. Тому, звісно, сама стараюсь не стояти на місці і розвиватися, постійно освоюючи технології, різноманітні форми навчання для того, щоб зацікавити учнів. У міському департаменті з гуманітарних питань пишаються здобутками колеги на конкурсі і кажуть, талановитих освітян у Кам'янському чимало, та перемогти спроможні далеко не всі. Адже це неабияка відповідальність представляти весь колектив. Тож в успіхах колеги на всеукраїнському етапі конкурсу не сумніваються. Особисті її якості, якості лідера, наполегливість, завзятість і воля до перемоги. Сподіваємося, що та підтримка, яку вона на сьогодні має, вона дасть можливість їй здобути ще одну перемогу. Фінальні змагання в номінаціях «Керівник закладу освіти» конкурсу «Вчитель року» пройдуть з 1 до 9 квітня 2021 року. Усі конкурсні завдання через карантин учасники долатимуть дистанційно, тож відкритий бажає Наталі Васильівні успіхів. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий».